ще розритано. Пішли. Пішли. Блядь, як ти нам повезло, що, блядь, не знаю. Я як давно в'їбався на нам підстану. Та ще вам не знову, може, ні, нахуй, нам зараз 100%. Вам русский мир, хлопчики. А оце, блядь, що ви понімали, оце, блядь, воронка в'їбала. Пизда, нахуй. Уралом воно сховати, блядь. Там розхуячили все, блядь.